Якось навесні, коли розцвітав яблуневий сад, один молодий павучок забрався на гілку пахучої яблуні та все міркував, щоб зробити корисно. І вирішив підготувати подарунок яблуні, виткати її в ніжну хустину. Так починається мережевна казка. Її, як і всі решта, написав Андрій Медведєв, син майстрині. Майстрині не за спеціальністю, а за покликом душі. Так і з'явилися одна по одній книжки. Мережевна, плетена гачком, вовняна, шпицями. А ще в колекції книги виконані в техніці батік, аплікація тканиною, бісероплетіння, вишивка, соломка. Матеріали не повторюються. Шкіра, бурштин, деревина, гербарій. Таку книжку можна гортати, розглядати і читати безліч разів, і навряд чи вона набридне. Мені сподобалася шовкова книжка. Мені книжка сподобалась з бісером. Я вишивав з мамою вишиванку з бісером. Пригоди близнят, козенят і кіт-чудило. Про дівчинку і сніжинку. Вони дуже цікаві. Сонячна веселка, кольорова тінь, метеликові ножиці, їжачок, стоголочок, казки, яких сьогодні так бракує дітям та батькам. Добрі, мудрі, де ангели товаришують з дітьми, а коти з мишами, де герої самотужки роблять висновки. Люди мають бути чуйними, щедрими та добрими. Діти з задоволенням дивляться, їм цікаво, тому що такого ще не було. Ми самі ще не бачили, щоб книжки зроблені з таких от різних матеріалів. А в музейних працівників які враження? Ну, такі самі. Ми коли привезли, перший раз ми подивилися, то всі були в захваті. Усі роботи різні, але виконання бездоганно. Тому спочатку ніхто не має віри, що автор за фахом юрист. І таке заняття для Олени Медведєвої всього лиш хобі. Викликане, вочевидь, потребою поділитися з читачами сердечним теплом і зробити всім нам подарунок. Яким захоплюються, до речі, не тільки вже в рідному Рівному чи у Хмельницькому, а й за кордоном. В неї є кобзар, який вона вишила, на декілька років його вишивала. Один із найдавніших текстів, видання, найдавніше видання, і вона повністю і текст вишивала, і малюнки вишивала до того кобзаря, і зараз вона його повезла у Францію на експонування. Виставка ще діятиме, тож поглянути на витвори мистецтва можна і на власні очі.